До нас на скайп доєднується Олег Тягнибок, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Доброго вечора вам, пане Олеже. Христос, доброго вечора. Воістину, воскрес. Ми говоримо сьогодні і, зокрема, зараз про зустріч в нормандському форматі. І ну, наші гості в студії кажуть, що це от десь такий відкладена капітуляція, так це вже називають, цей весь процес. На вашу думку, те, про що сьогодні говорили, що це для нас означає? Тому що, от, до речі, має з'явитися якийсь загальний документ, висновок цієї розмови. Міністр закордонних справ Німеччини має його оприлюднити, так сказала наша сторона, протягом сьогоднішнього дня. Поки що ще цього документу не було. Сподіваємося, що там не буде чогось такого, що для нас також стане несподіванкою. Ну, для нас це нічого абсолютно не значить, тому що міжнародна політика в світі у зв'язку з коронавірусом поставлена, можна сказати, на паузу. Вони імітують бурхливу діяльність в нормандському форматі, хоча насправді такої немає. Взагалі, я завжди говорив, для того, щоб точно знати, що робиться в світовій політиці, треба не тільки читати прес-релізи з Міністерства закордонних справ України, але треба ще почитати, що пише, наприклад, в даному випадку німецька, французька чи московська преса. І тоді скласти ті пазли, і тоді стає зрозуміло, що буде і як буде. Ну, ми всі дуже добре пам'ятаємо дуже прості от речі. Зеленський, який став президентом, в нього в голові була повна каша в міжнародній політиці. То в нього він в очах Путіна бачить бажання миру, то просто треба припинити стріляти, і от все буде нормально. Пригадуєте, як він говорить? І от з такими думками, при абсолютно дурнуватих, неграмотних радниках, зокрема в міжнародній політиці, перші візити Зеленського були до Макрона, до Меркель, ну, досить досвідчених політиків, які його просто обіграли в один момент. Він їм там понаобіцював цілу купу всяких речей. І як наслідок, потім вже під час зустрічі в Парижі Зеленський зобов'язаний був підписати абсолютно антиукраїнський документ, який, до речі, без проблем кожен може прочитати, зайшовши на сайт президента України. Що ж вони там подомовлялися в Парижі? І одна з найгірших речей для України, це те, про що ви говорите, фактично капітуляція для України, не мир на українських умовах, а капітуляція для України, це імплементація закону про особливий статус Донбасу в тіло Конституції України і реалізація цього закону на практиці. А я нагадаю, що в цьому законі безпосередньо зафіксовано. Це повна амністія для всіх тих сепаратистів, вбивць, бандитів. Це відповідні вибори на тій території і під час тих виборів формування фактично органів місцевого самоврядування, які будуть підпорядковуватися Путіну, бо ніхто не сумнівається, що 99% тих, кого оберуть, це будуть ставленики Путіна. Це так звана народна міліція і прокуратура, і суди, які будуть підпорядковуватися не Києву, а їм. Це здатність отим новообраним місцевим органам влади на отих тимчасово окупованих територіях вести міжнародну діяльність вже з Російською Федерацією, з окремими регіонами. І це повне 100% фінансування з українського бюджету того безладу, який зараз там чиниться, який буде чинитися на цих територіях. Оце, власне, є те, чого хотіла Москва, те, чого вона протягувала в Мінських угодах, те, що зафіксовано в законі про особливий статус Донбасу. І дуже прикро, що 12 грудня 2019 року фактично одностайно наш український парламент пролонгував дію цього закону. І ОПЗЖ проголосувало, і Європейська Солідарність проголосувала, і Слуги народу проголосували за це, щоб цей закон фактично далі продовжував діяти, і це був певний крок далі, ну, фактично, до капітуляції. Те, що вони сьогодні там імітують ніби ту бурхливу діяльність, якісь там телефонні перемовини, мудрі розмови, воно ні до чого не призведе. Вони що, Путіна хочуть обіграти? Та Путін не то, що хитрий лис, це є негідник, це є окупант, це є імперіаліст, це є людина, яка абсолютно не ставить ніяких моральних чи будь-яких цінностей, це є агресор, це є ворог для України. Української держави. І тому, який нормандський формат, товариство? Скільки можна говорити? Нормандський формат – це є мертвонароджене дитя. Ні Німеччина, ні Франція, вони не є добрими союзниками сьогодні для України. Це бізнес-партнери Путіна проти України. Нам потрібні друзі України проти Москви, проти Кремля. От тоді ми зможемо перемогти і от тоді ми зможемо досягнути миру на українських умовах. Сполучені Штати Америки, Велика Британія, ось хто має сидіти за столом перемовин. Саме ці країни реально можуть Московію поставити відповідні рамки.
до того часу, поки цього не станеться, ніяких перспектив для України не буде. Я підтримую настрій аудиторії в Великого Львова в тому, що суспільство, як і не давало кожного разу фактично піти на цю капітуляцію, і далі повинно робити максимальні кроки, дозволені Конституцією, дозволені правом громадянина України, щоб не допустити оцієї ганебної капітуляції. Далі треба вимагати розривати дипломатичні стосунки з Московією. Далі треба вимагати припинити будь-які торгівлю з Московією. Оцю торгівлю на крові, яка була раніше, зараз також не можна ні в якому випадку допускати. От, до речі, під час коронавірусу перекрили кордони і нічого, катастрофи не сталося, як бачите. То чому протягом багатьох років Україна не розривала дипломатичні стосунки і не сказала до побачення агресорові? Далі треба тиснути на міжнародне співтовариство і вимагати від них збільшення санкцій по відношенню до Російської Федерації. І тільки тоді, коли оцей комплекс заходів буде вчинений, ну, звичайно, вирішення наших внутрішніх проблем, бо ми ніколи не переможемо в тій війні і не досягнемо миру, якщо в нас буде далі шалена корупція, якщо в нас буде далі зловживання, якщо в нас далі буде розкрадання у війську, як воно відбувається, на превеликий жаль. Ви подивіться, що от навіть останні ті події останніх днів, оці ті історії з літаком «Мрія», який попривозив цілу купу медикаментів, які так пафосно зустрічав президент Зеленський, а виявляється, що це було комерційне замовлення. Вже сьогодні виставили список тих фірм, які робили ці замовлення. Там не тільки один епіцентр, почитайте, поцікавтеся, там і Сільпо, там і якась Довіра, там і Рошен, там і якась одеська фірма і так далі, і так далі. Тобто, фактично, людям запудрюють мізки і тим самим послаблюють українські позиції. Не тільки в питаннях економіки, не тільки в питаннях боротьби з коронавірусом, але, звичайно, що і в міжнародних взаємостосунках. Абсолютно вірно сказано. Суспільство повинно знати і розуміти. Тому що вони грають таку собі, знаєте, гру. Мовляв, Зеленський хороший, а парламент поганий, чи уряд поганий. Навіть сьогодні у вашій передачі, коли виступав представник «Слуг народу», він намагався говорити, це моя особиста думка. От, а ви також спитайтеся в Шмигаля, яка його особиста думка, що це він вигадує? Всі вони народними депутатами стали, тому що вони йшли під брендом Зеленського. Це перший момент. Що президент разом зі своїм офісом, відповідно, що ця монобільшість, а це є більшість парламенту разом з головою Верховної Ради, що уряд, немає значення, Гончарука, Шмигаля чи будь-кого іншого, це все члени однієї команди. І в них всіх однакова співвідповідальність. Немає такого, що одні з них хороші, інші з них погані. Люди проголосували за оту команду. Спочатку за Зеленського, а потім за його представництво в парламенті, а потім парламент проголосував за уряд. На них вся лежить відповідальність за ситуацію, яка відбувається в країні. За провал української міжнародної політики, за провал внутрішньої політики, за те, в що вони перетворили карантин. Бо ви звернули увагу? В Сполучених Штатах Америки, в Польщі, в Чехії, в Італії, в Іспанії карантин – це щось одне, але зовсім інше, ніж те, що є в Україні. Бо в Україні карантин, виявляється, для бидла, для плебсу, як вони це вважають, для людей простих громадян, а для них, для царів, для панків, для них же ж не карантин. Для них же ж їхні ресторани відкриті. Для них же ж маски з Держрезерву можна красти і продавати, і собі кишені набивати. Для них же ж з комерційною метою можна під прикриттям нібито шляхетних кроків привозити ці матеріали сюди в Україну і потім втридороги продавати нашим українським медичним установам. Для них карантин – це обман про те, що 300% заробітних плат отримають медики. А потім виявляється, що не всі медики отримають. І то отримують тільки ті медики, які безпосередньо працюють з хворими від карантину. І ще потім виявляється, що це не уряд буде робити, а це будуть робити органи місцевої влади, які і так взяли на себе весь тягар боротьби, власне, от з тим коронавірусом. Це є знищення фактично української нації і наживання отої олігархії, яка далі продовжує керувати. І до цих пір, поки не відбудеться деолігархізації, про будь-який навіть вихід з карантину, перспективний вихід з карантину, годі говорити. Землю продали і людей закріпачують. Ви подивіться, вони вже заборонили
заборонили тим українцям, які мають можливість заробити на Заході, і потім навіть ті гроші привезти сюди в Україну, вони вже їм навіть забороняють виїхати заробітчанам. Та ще й Шмигаль їх називає професійною робочою силою. Та ти є, вибачте, гімнюк малий. Ти хто такий, Шмигаль? Ти найнятий тими заробітчанами працівник. І вони для тебе не робоча сила. Вони для тебе мають бути головним інвестором. Тому що 16 мільярдів доларів, які принесли заробітчани минулого року, 2019 року, це є дані Світового банку, це третина бюджету України. А скільки ще неформально принесено? І ти тих людей зараз принижуєш? І ти ставиш їх в рамки? Надумали, що вони вже пани великі, стали фактично землевласниками майбутніми, латифундистами, працюють з олігархами, а людей за кого ви маєте? І отут я абсолютно погоджуюся, що прийде час, і всі вони як один будуть відповідати. Вони думають, що вони уникнуть відповідальності, вони думають, що вони прикриються за якісь там коронавіруси і особливі ситуації. Не вийде, не вийде. Нація українська впродовж своєї історії, в тому числі новітньої історії, не таке вже бачила і не таких перемолювала. А вони будуть усі притягнуті до відповідальності, як би вони зараз собі не намагалися прикрити свої задниці. Це буде великий гнів української нації проти оцих малоросів, проти тих негідників і проти тих зухвалих скотиняк.